Отже, зараз ми покажемо аферу з загубленими речами. Усі ми щось та губили. Я регулярно дамо оголошення, що загубили Вермонт. Ой, як його можна загубити? Ну, я не знаю, йшла, послизнулась, випав. Штат в Америці, Вермонт. Зробимо оголошення і обов'язково додаємо, що просимо повернути за винагороду. І всі аферисти наші, це я гарантую. Загублений Вермонт. Чекаємо. Нарешті! Алло? Алло, я щодо загубленого дзвоню. А так, добрий день. А про що мова? Я знайшов ваш предмет. А який предмет? Ну, як-який? Ваш предмет. О, Боже! Ви знайшли мій Вермонт! Ну, так. Яка гарна новина! А як він там? Він там у робочому стані? Ну, нормально. Коли приїдете, спочатку подивитеся, а потім вже гроші заплатите. Чудово, скажіть, а там всі пухарці на місці? Ну, я ж вам казав, подивитись його. Загалом він у нормі. Ага, їх просто там 218, бо якщо менше, він не працюватиме. Так, просто на місці. То ви так швидко порахували? Усі на місці, я ж бачу. А, гаразд. А він вібрує? Ну, мені просто важливо, щоб він вібрував. Він в робочому стані. Зараз, секунду. Де він вмикається? Там, знаєте що, ним треба потрусити, от як годинник із автозаведенням. Якось трусити, і він починає вібрувати. Я смикаю, наче беру, натягую, воно... Смикаю, натягую? А що має стати? А якою рукою ви смикаєте? А просто треба, якщо б ви... Завібрував! Я готовий вам віддати так, чисто по-людськи. У вас там зазначена винагорода. Скільки ви готові дати? Ну, 1000 гривень я можу дати. Ні, дівчина, за Вермонт 1000 гривень. Окей, а яка ваша ціна? Його мені передали інші люди. Я просто посередник. Ага. Ви подасте заяву в поліцію, я вам допомагаю, повертаю річ, я ризикую. Тому давайте 200 доларів. Пробачте, просто по-людськи, зрозумійте мене. По-жіночому ви не зможете, але в мене таких грошей немає, я вже не можу. Гаразд, дівчина, гаразд. Так, добре. Давайте 4,5. Це буде по-людськи. Гаразд, я назбираю. Скажіть, а який біля вас найближчий супермаркет розташований? Супермаркет? Обама. Знаєте, новий, білий, гарний супермаркет. Ну, от білий дім такий, знаєте, помітний. А яка адреса? Адреса Вашингтонська 1. Добре, коли ви там будете? Я там буду. Я там живу. А я тут поряд живу, буквально 1 хвилина і я там. Гаразд, давайте так. Я подивився, я тут неподалік. Серйозно? А статую бачить? А статую бачите? Щоб ми переконали, що це він. А статую ви бачите там статую? Так, ми на машині їдемо. Тож тут буквально кілька хвилин. Ага. Ну тоді я що? Тоді я хутко вдягаюсь і швиденько біжу? Тільки не кладіть слухавку. А чому? Мені незручно буде вдягатися. Наша безпека, я ж не хочу, щоб ви в міліцію пішли. Не кладіть.
Насті, слухав. Просто виходьте на телефон. Тобто ви весь цей час, поки я буду гола, будете висіти на телефоні? Так ви... Як ви будете вдягнені? Я ще не вдягнена. Я зараз маю це вирішити. Мабуть, леопардові лосини, зебровий светрик і туфлі. Коров'ячі туфлі. Ви скоро? Скоро будете? Готова вибігати. Так, я вже біжу. Я прибігла. Бачите, я захекалась просто. Я вже тут. А де ви стоїте? Біля супермаркету. Ви мене не бачите? Все, бачу вас. Як його лосина з цих леопардових. Так. Я тут. Зараз підійде дівчина. Я просто в машині не хочу підходити. Боюсь за безпеку. А, тобто не ви підійдете, а яка дівчина, так? Так. Мені ж треба перевірити, він робочий чи ні, там по херцісі. Підходите до термінала, показуйте гроші, і за моїм сигналом дівчина підійде та віддасть вам. Так, я розумію, але я просто не чекала. Я кладу слухавку. Ні, я готова, я вже на місці. Чекайте. Що робити? Підійти до термінала і показати гроші. Все, пробачте. Так, я шукаю термінал, і до мене підійде дівчина. От я бачу, дівчина до мене підходить. Я вам винна гроші, 4000. Ви мене так виручили. Дивіться, я все віддала, у дівчини що? Явно мій вермонт. В неї таке щасливе обличчя. Це не та людина. Не та людина? Як не та людина? А де мій вермонт? У мене, він у мене. Забери гроші. Та все, я вже не дожену її. Ні. Де мій вермонт? У мене вермонт. Що, серйозно? Цілий штат Америки? 25 тисяч квадратних кілометрів аферисти бісів, що намагається мене розвести на загублений вермонт. Так. Я тебе знайду. Вівця, ти кінчена.